Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. У студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Відремонтувати дорогу від Смаківців до Гримайлова вимагали люди, які сьогодні перекривали трасу Тернопіль-Скала-Джванець. Стан цієї дороги нас просто вже довів до крайнощів. Ми сьогодні перекриваємо цю дорогу для того, щоб якось зрушити це питання з мертвої точки. У центрі Тернополя чоловік випав з другого поверху, з балкона, на якому обвалилося поруччя. Прибувши на місце події, чоловіка вже не було, швидко госпіталізували в лікарню, здійснили охорону місця події. Зі сріблом чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд з Мадриду повернулися футболісти Тернопіль-педуніверситету. Швидше за все, це дуже великий досвід для нас буде, так як кожна гра була нового золота, не було права на помилку. На трасі Тернопіль-Жванець між містом Скалат і Колодіївкою Підволочиського району люди на 3 години перекрили дорогу, не пропускали великогабаритний транспорт, повідомив депутат Скалатської громади Сергій Сарабун. За його словами, на акцію протесту вийшли 120 осіб. Вони вимагали від облавтодору відремонтувати 38 кілометрів дороги від Смаківців до Гримайлова. О 9-й годині неподалік Скалата місцеві жителі перекривають дорогу. Андрій Стасишин разом з дружиною Іриною розповідає, чому доєдналися до акції. Ця дорога нас вже достала, тому що ми проїжджаємо там кожного тижня по 4-5 разів в тиждень туди-назад їздимо в Тернопіль, в обласний центр. І це стан цієї дороги нас просто вже довів до крайнощів. Ми сьогодні перекриваємо цю дорогу для того, щоб якось зрушити це питання з мертвої точки. Пропускають легкові автомобілі, громадський транспорт та вогненебезпечний транспорт. Великогабаритні фури стоять. Я їду зараз з Скала Полупанівка, де проходиться зараз уборка зернових, проходить, і ми не можемо проїхати. Зараз по комбайні буду стояти поле. Нам потрібно вперед хліб зібрати, а потім ставати, перекривати дороги. Постійно їздимо, в кар'єрі робимо. Це повна маса 38 тонн, 37, 36, залежить, так, не загрузиш точно. По тій дорозі можна їхати до 40 тонн. Голова Скалацької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак показує звернення до облавтодору, патрульної поліції, прокуратури та обласної державної адміністрації про аварійний стан дороги. Він каже, надсилав їх щомісяця з серпня 2018 року. Ми маємо лист від служби автомобільних доріг про те, що планується частковий поточний ремонт даної дороги, але за умови, що при сприятливих погодних умовах та забезпечення фінансування ремонту ділянки наведених доріг оцих по даній дорозі. Методом пневмостроменевого застосування, тобто це буде пневматичний застосування, піскоструйка ми називаємо, так? Ці дороги таким чином не ремонтуються. Також Петро Савончак каже, що 2 місяці тому він надіслав керівнику товариства гірничодобувної промисловості листа з пропозицією збудувати об'їзну технологічну дорогу протяжністю 2 кілометри. Ми вважаємо, що основна доля руйнування цієї дороги належить кар'єру, тому що дуже часто їдуть машини. Ми якби написали листа в кар'єр про те, щоб ми даємо їм можливість і пропонуємо їм зробити об'їзну дорогу для того, щоб вони цю дорогу не руйнували. Пройшло 2 місяці, відповіді немає, на дзвінки Дніпропетровець не відповідає, тобто і ми більше не маємо що зробити, тільки як мітингувати. Це кар'єр у селі Полупанівка, з якого возять камінь дорогою Тернопіль-Жванець. Телефоном директор кар'єру, керівник Полупанівської філії Ігор Штогрин сказав, що головний офіс у них в Дніпропетровську і вони на місці нічого не вирішують. Заступник начальника служби автомобільних доріг в області Юрій Іваниця розповів. Буде ремонт, ми домовилися, що завтра ми вже складемо, намітимо якийсь конкретний план. І, зокрема, цю ділянку до кінця тижня має зайти підрядна організація, яка розпочне вже роботу. Голова Скалацької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак повідомив, що завтра представники громади, кар'єру, облавтодору, поліції та облдержадміністрації обговорюватимуть питання ремонту цієї дороги та будівництва об'їзної. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини.
У центрі Тернополя чоловік випав з другого поверху. Він стояв на балконі, коли обвалилися перила. Про це повідомив патрульний поліцейський Павло Полешок. З його словами, виклик до патрульних надійшов о 14-й годині. 21-річного травмованого забрала швидка. Від лікування чоловік відмовився. Подробиці у сюжеті. Це будинок на бульварі Шевченка, з балкону якого обвалилися перила і випав чоловік. Сьогодні отримали на службовий планшет виклик про те, що стався нещасний випадок по вулиці Шевченка, 29, про те, що чоловік випав з другого поверху. Прибувши на місце події, чоловіка вже не було, швидка госпіталізувала в лікарню. Здійснили охорону місця події до приїзду слідчого оперативної групи. Чоловіка, який травмувався, доправили до лікарні швидкої допомоги. Він відмовився від лікування, повідомила лікар Світлана Вус. Оглянути нашими лікарями, хірургом, нейрохірургом, травматологом, анестезіологом. Від будь-яких обстежень пацієнт категорично відмовився. Попередньо йому було виставлено діагноз падіння з висоти, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку під знаком питання, забір грудної клітки, забір живота. Все це попередньо під знаком питання, осаднення нижньої щелепи і осаднення ліктів. Пацієнт поводив себе агресивно, збуджено, неадекватно. Повторюсь, від будь-яких обстежень, від рекомендацій лікарів, які дані, категорично відмовився і самовільно покинув наш лікувальний заклад. На зауваження, прохання повернутися, застороги по можливих наслідках пацієнт не реагував. Будинок, де обвалилася частина балкону, збудований у 1885 році, повідомив директор приватного підприємства «Східний масив», яке обслуговує цей дім, Михайло Дереворіз. Наша комісія, це ми, наші фахівці, проводять щорічне, так, проводять обстеження, визначають, наскільки придатний балкон для користування цього власника, і власнику даємо повідомлення про це, щоб він був зобов'язаний утримувати свій балкон в належному стані, повинен провести його ремонт, захистити його від зовнішніх опадів, тому що в кінцевому результаті він несе відповідальність за його технічний стан. Крім цього балкона, в цьому будинку вже був такий самий випадок. Значить, там хтось оперся був на цей балкон, стався. Частина там його була, огородження обвалилося, але коли ми під'їхали для обстеження подивитися і дати попередження, зразу всі там, ніхто квартири не відкрив, вони, звичайно, відчували свою вину. Це вже було таке, буквально в зимовий період. Олександр Чурілов – головний спеціаліст відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради. Звернення щодо необхідності ремонту балкону від мешканців будинку за даною адресою в управління житлово-комунального господарства області екології не надходило. В Тернополі значна кількість будинків застарілого житлового фонду, в тому числі і по центральних частинах вулиці, де ми можемо побачити пошкодження тих самих балконних плит, проглядання залізної арматури. Відповідно, дані будинки потребують вирішення в глобальному питанні, бо така ситуація існує. В більшості випадків, якщо коштів на проведення ремонтних робіт капітального характеру не передбачено, то експлуатуючі підприємства виходять на місце, балкони стараються огородити. Якщо є якісь виступаючі елементи, які відшаровуються, вони їх просто збивають, так би мовити. Мешканцям вручають приписи про обмеження виходу на той самий пошкоджений балкон з метою запобігання нещасних випадків і травматизму. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини. За цим фактом поліцейські не відкривали провадження, оскільки травмований відмовився від лікування, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Сьогодні в Україні розпочався місяць щеплень проти дифтерії і правця, повідомила міністр охорони здоров'я України Уляна Супрун. За її словами, рівень вакцинації від дифтерії і правця в Україні становить 65%. Ми закликаємо усіх, щоб поговорити зі своїм сімейним лікарем або своїм терапевтом, знати, коли останній раз ви були щеплені проти дифтерії, проти правця, і як потрібно, щоб знову щепитися.
На Тернопільщині протягом 2 років не реєстрували цих захворювань, повідомила лікар інфекційного відділення лікарні швидкої допомоги Світлана Нестеренко. Рік 1-2 випадки з підозрою на дифтерію чи правець до нас потрапляють. На щастя, це є інфекція керована як дифтерія, так і правець. І щоб запобігти даним важким інфекційним захворюванням, існує вакцинація. Вакцинація здійснюється згідно календаря щеплень, починаючи з дитячого віку. А дифтерія і правець в нас іде планова ревакцинація з 16 років, кожних 10 років. Як повідомила головний спеціаліст обласного управління охорони здоров'я Оксана Тимофієнкова, на Тернопільщині рівень вакцинації від дифтерії правця становить серед дорослого населення 56,5% і серед дітей 45,7%. Виставку «Міра тиші» відкрили в Тернопільському художньому музеї. Туди увійшли роботи митців Роксолани Угренюк зі Львова, Катерини Кобилянської із Києва, Богдана Свиридова із Черкас, Алеге Гейсенхофер із Мюнхена. Впродовж місяця вони жили у селі Травневе з Баразького району, звідки родом герой Небесної Сотні Назарій Войтович. Свої роботи учасники виставки створювали у Травневому у мистецькій резиденції, яку відкрили в пам'ять про героя. Серед експонатів – твори живопису, абстракції, інсталяції, відеороботи, розповіла старший науковий працівник музею Оксана Мацьків. Один з цих авторів, який і представлений тут, Свиридов, він показав надзвичайно цікавий такий вид мистецтва, який він створює, який називається «Ready-made». Багато людей виїжджають за кордон, та говорив він, і кожного дня вони не задумуються про те, що от як швидко це все минає. На цьому «Ready-made» Богдана Свиридова ми бачимо 90 зубних щіток, які знаменують початок дня, початок місяця, коли ти прибув на роботу, так, і тих 3 місяці, поки людина перебуває за кордоном, так як він сам це говорив, і саме закінчення до заїждженої такої щітки, видно, що людина, оце відповідність нашого життя і зрозумілість того, що відбувається з нами протягом цього життя. Роксолана Угренюк представила проект, до якого входять 8 арт-об'єктів і відео. Мій проект є про відповідальний вибір і про пам'ять. Він виник в результаті спілкування з місцевою громадою і підіймає питання занепаду села. В ньому я використовувала самани, це такий глиняний блок, з якого будували будинки. Я його ніби розчинила в епоксидній смолі, так як розчиняється матеріальна історія. Також я використала теорію ефекту метелика, про те, що навіть маленькі рішення, вони мають насправді дуже велику ціну. І тому у відео я використала різні моменти з життя села, там, де ти можеш вирощувати городину і господарювати, а можеш їхати заробляти в Польщу. Це є твій вибір, але цей вибір повпливає на історію твого села і твоєї країни. Виставка діятиме до кінця тижня в Тернополі. 4 митців, авторів виставки, учасники міжнародної програми обмінних мистецьких резиденцій «NVAIR Україна-Німеччина». Резиденція імені наймолодшого героя Небесної Сотні Назарія Войтовича була заснована у 2017 році громадськими організаціями «Конгрес активістів культури» і «Родини героїв Небесної Сотні», каже Оксана Мацьків. Назарій Войтович загинув від кулі снайпера на Майдані у Києві 20 лютого 2014 року. Тоді йому було 17. І на завершення про спорт. Срібні призери чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд Тернопільпедуніверситет візьмуть участь у чемпіонаті світу серед студентів наступного року. Про це повідомив гравець команди Ігор Гатала. Сьогодні тернополяни повернулися з чемпіонату Європи зі столиці Іспанії Мадриду до Тернополя. На цих кадрах ви бачите фінальний матч чемпіонату Європи з футболу серед студентів. Це гра між командою Тернопільпедуніверситет та російськими спортсменами з Кубанського університету. Команда Василя Івегеша у цьому матчі програла з рахунком 4-2. Тренер тернополян Василь Івегеш результат гри коментує так. На росіян 2 переломи Гатала вигнали з поля понедільники.
там за фолспорний такий десь кров пішла, там є. Ну і саме страшне, що було, Діма Старішин, у нас ранком визвали мене до нього, 10 годин ранку, температура 40. Збили до 38, не міг. Тоді визиваємо лікарі, скору і займалися практично Дімою, аналізи здавали, то все, Діму привезли вже після гри, десь 10 година, під розписку посадились ми в літак і приїхали сюди. Оце нас вибрали з колії. З ним нам дуже важко було, тому що це країна, яка може купа зробити підставок, робить, що хоче. Вони, люди по 30 років там у них одно. І повірте, одно, що здивувало нас, що коли ми грали фінальну гру, то зразу почну з неї, всі країни за нас боліли. Як розповів Василь Івгеш, до фіналу наші спортсмени увійшли, здобувши перемогу у півфінальному матчі з турецькою командою. Ця гра завершилась з рахунком 4-0. Під час групового етапу Чемпіонату Європи команда «Тернопільпедуніверситет» з рахунком 2-0 перемогла команду з Нідерландів. З рахунком 2-1 іспанських студентів і у заключному поєдинку з рахунком 2-0 перемогла команду з Норвегії. Ще один матч з командою Інституту технологій «Карлсруе» з Німеччини вони зіграли в нічию. Рахунок цього матчу 1-1. Гравець команди Ігор Кохман розповів про чемпіонат. Приїхали важкувато, трошки були, не відіспалися ще після дороги. Десь да, дуже важко було, клімат, жарко дуже сильно, непривично. Ще плюс штучне поле давало знаки. Найважче, напевно, що Німеччина або турки, так само важко з турками було і грати. Бійцівська така команда вже більш старша. Та з німцями високоросла команда, така досить боєздатна. За словами учасника команди тернополян Ігоря Гатали, переможці, що здобули перші три місця на чемпіонаті, поїдуть на чемпіонат світу наступного року. Швидше за все, це дуже великий досвід для нас буде, так як кожна гра була на вагу золота, не було права на помилку. Зазнали б ми десь одної поразки, ми б не вийшли в фінал. Так, я думаю, це великий успіх, що ми вийшли з групи, далі пройшли у фінал, а там вже фортуна була на нашій стороні. Діана Ярошенко, Василь Панчук, Володимир Заболотний. Новини. Цьогоріч у чемпіонаті Європи взяли участь 20 студентських команд. Тернополяни здобули путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернопільські футболісти перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0, розповів тренер Василь Івгеш. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.